Смартфон. Далі говоримо про важливі події. Цей день, цей ранок з вами проведу я. А Анна Міршниченко готує для вас дуже цікаве інтерв'ю. Тож вона сьогодні відлучилася лише на цей день, на цей ранок. Очікуйте цікавого від проєкту «Хто з Міршниченко?». Стежте обов'язково, бо там багато чого важливого. А йдемо далі про новини поговоримо. На жаль, новини і фото, від яких просто кров холоне. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання. Почнемо з дуже неприємної, важкої теми. 440 тіл виявили в похованні в Ізюмі, де окуповане звільнене місце. Місто, про це звітує поліція. Фото опублікувалися спочатку, наскільки розумію, в соцмережах, потім офіційно вже їх підтвердили, що справді це не монтаж, так і є, це теперішнє 21 століття. Підсумуйте, будь ласка, що відомо станом на тепер, це загиблі цивільні чи є й військові? Ну, зараз там, в принципі, працюють спеціалісти, тобто це переважно цивільне населення. І це, на жаль, не одна могила, і це недалеко там знайшли могилу на 25 людей. І, тобто, можемо говорити про те, що, на жаль, Ізюм, Балаклія, особливо Ізюм, ну, ставимо зараз в цьому разі, з того, що ми бачимо, перетворюється на Бучу-2, тільки, на жаль, в значно більших розмірах. Тобто те, що було в Бучі, повторилося на Харківщині, і можемо говорити про те, що це значно більше, ніж це було на Київщині. Я вчора спілкувався з закордонними журналістами, які там були в Балаклії, особливо в Ізюмі. Вони кажуть, що якщо порівнювати з Бородянкою, то значно сильніші руйнування. Я не знаю, наскільки доречно порівнювати те чи інше місто, але наскільки понищені деокуповані міста росіянами, щоб ми розуміли картину загальну? Ну, в Балаклії значно краще, звичайно, порівняно з Ізюмом. Ізюм знищений, ну, за різними оцінками, від 70 до 80%. Тобто, фактично, від міста залишилось максимум чверть міста, і там ситуація, звичайно, ну, на грані гуманітарної катастрофи. Тобто, по суті, зараз там працюють, ну, взагалі по всій цій території Харківщини працюють енергетики, працюють люди, які займаються водопостачанням, водовідведенням, але в Ізюмі, звичайно, ситуація, ну, на грані гуманітарної катастрофи. Які відкриваються ще факти зараз в цих містах? Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, омбудсмен, якщо можна так спрощено сказати, опублікував відео, де він показує, як виглядають російські катівні, які вони влаштовують на українських територіях. Що відомо про ці факти? Чи можемо вже говорити про те, що ми матимемо чергові, на жаль, докази, чи, не знаю, чи, на жаль, доречно тут казати, докази в міжнародних судах, аби показати, власне, що робили там росіяни? Ну, зараз іде опитування місцевого населення, дають свідчення ті люди, які знаходилися в цих катівнях, які були звільнені з цих катівень, які, на щастя, залишилися живими. Ну, просто наведу один факт з того, що розповідають ці люди, просто щоб ми розуміли, що ну, страшні крики, це страшні знущання. І це знаходилось в тому числі в приміщенні місцевої поліції. Росіяни набивалися туди ночувати, там до 300-400 росіян ночувати, сподіваючись на те, що українська армія не буде стріляти по цьому приміщенню, знаючи, що там є українські полонені. Тобто, власне кажучи, от вони жили під ці крики, ну, під це, тут уже знущання, це чути було фактично, ну, це неможливо було не вчути цього. Але вони спеціально набивалися і прикривалися нашими полоненими для того, щоб ми не стріляли по цьому приміщенню. Запитання від наших глядачів з Ютубу. Чи відомі попередні дані, власне, скільки цивільних росіяни убили на Балаклійщині, на Ізюмщині? Чи є якісь цифри, якщо можна так сказати? Дивіться, зараз ще дуже рано підводити ці підсумки, але я ще раз можу сказати, це буде більше, ніж вночі. Тобто це вже зараз точно можна сказати. Плюс давайте не забувати про знищені будинки, які росіяни просто розстрілювали. Там, ну, зараз колеги повернулися, і там люди розповідають, що там під завалами цього будинку знайшли там 53 тіла, під завалами цього будинку знайшли 40 стільки тіл і так далі. Тобто, на жаль, цифра буде більша, ніж це було в Бучі.
Наскільки вже повертається життя на ці звільнені території, де окуповані, чи вже обстежені вони? Тому що ми бачили повідомлення в другий день, здається, після звільнення про те, що один із працівників підірвався на чи то на розтяжці, чи на міні. Виправити мене, будь ласка. Бачу, що Укрпошта повертається. Перший рейс залізничний запустили вже, зокрема, до Балаклії. Що можете розповісти? Ну, наскільки можна повертати життя, життя повертається щодня. Тобто, і ще раз повторюся, працюють енергетики, працюють комунальники, працює ДСНС, спеціально додаткові загони ДСНС і піротехніків приїхали на Харківщину для того, щоб допомогти з розмінуванням цих територій. Але території величезні. В принципі, зараз ключова задача, яка йде для ДСНС і для піротехніків, це розмінувати магістральні штрихи, головні дороги в населених пунктах, будинки обслідувати і об'єкти інфраструктури для того, щоб можна було запускати воду, електрику, тепло, інтернет і так далі. І так далі. Мін дуже багато, реально дуже багато. Причому там вчора була інформація, наприклад, про те, що під протитанковою міною знаходяться навіть протипіхотні міни. Тобто в даному випадку ситуація, скажімо так, вона як мінімум співмірна з тим, що було на Прирпінь після того, як ми звільнили ці території, по мінах, я маю на увазі. В деяких випадках, здається, виглядає так, що вона навіть гірше, ніж це було в Бучі, Ірпіні, Гостомелі і так далі. Пане Вадиме, дуже важливе питання – зрозуміти, наскільки зараз вже вдалося відловити, затримати колаборантів, які були на цих територіях. Тому що ми бачили всі кадри в російських пропагандистських ЗМІ, як в окремих населених пунктах, там одиниці, насправді, місцевих, пишалися тим, що вони отримують російські паспорти буквально за кілька днів до деокупації. Що з цими людьми? Чи відбулися якісь затримання? І, власне, як відбувається цей процес? Це питання більше до Служби безпеки України, до ДБР. Вчора була інформація Служби безпеки про те, що вони затримали вже 16 людей на Харківщині. Я так розумію, що процес цей триває, йде перевірка всіх цих людей, хто може бути причетним. І далі справа суду людей садять в СІЗО і передаються. Ну, вони дорозслідуються і передаються потім до суду. Пане Вадиме, поки що вас не бачимо. Ще одне питання поставлю вам. Я вчора слухав інтерв'ю директора Укрпошти, пана Смілянського. Він каже, що пошта відновлює роботу, вони там шукають зараз працівників, чи нових, чи тих, хто працював до того, і будуть проводити внутрішні перевірки на те, чи працювали ці люди з росіянами. В принципі, каже, що це дуже легко визначити, бо поштарів в всіх селах точно знають в обличчя. Чи мають всі державні, не тільки державні компанії, проводити і внутрішні розслідування? Чи все-таки це треба залишити правоохоронцям? Ну, допомога тут зайвою не буде. Тобто, в принципі, якщо компанія розуміє, що ця людина точно співпрацювала, вона може передавати всі ці дані далі до СБУ або до ДБР, відповідно, і це спростить роботу, тому що реально величезну кількість людей треба перевіряти. Тому в даному випадку будь-яка подібна допомога, вона потрібна і вона точно буде не зайвою. От ми зараз якраз кадри показуємо з Харківщини, вже деокупованої, тоді ще окупованої. Це урочисто в лапках складають присягу. Ну, там на сцені, знаєте, може людей 15 від сили. Там зал когось зігнали. І, власне, це тепер журналісти між собою називають цих людей невдахи року, бо це буквально за кілька днів до, власне, деокупації відбувалося. Всіх знайдемо от по цьому відео. Це може бути як доказ певний такий? Безумовно. Це вже доказ, це вже зрозуміло, тут навіть жодних сумнівів немає. І можемо говорити чітко, що всіх цих людей знаємо, всіх цих людей знайдемо, і нікуди вони не зможуть подітися. Москолота мстива. Зокрема, вони мстяться нам, стріляючи по наших об'єктах важливих, зокрема, Кривий Ріг. Ситуація там, хочу її обговорити. Удар по дамбі. Як ви це розцінюєте? Тому що, ну, запустили, якщо не помиляюся, там за один раз ледь не 8 ракет по Кривому Рогу. Тобто, це така масована велика атака. Зараз інформація остання є така, що стабілізували, як кажуть місцева влада, водопостачання після ударів по дамбі. Все одно було зафіксовано напередодні ще кілька обстрілів по Дніпропетровщині. Чому вони так вчепилися саме за Кривий Ріг і за Дніпропетровщину, на вашу думку? Ну, тут потрібно чітко, ну, я думаю, що тут я абсолютно погоджуся із тою версією, яку
спочатку до Арестовича, потім її ж підтримала інститут вивчення війни. Про те, що це насправді потрібно для того, щоб через Інгул, через Вілець йдуть наші переправи, і, власне кажучи, для того, щоб зруйнувати наші переправи, не дати можливості нам швидше переправляти через цю річку, було завдано цього удару. Тому, ну, плюс це, звичайно, дестабілізація в величезному місті, тобто, ну, давайте називати, що Кривий Ріг – це 700 тисяч населення. Але я думаю, що в даному випадку тут було питання не стільки Кривого Рогу, скільки наших переправ. Тобто, на щастя, нам вдалося достатньо швидко, тут треба подякувати, величезну подяку дати і ДСНС, і комунальникам, вдалося достатньо швидко стабілізувати ситуацію в Кривому Розі, і рівень води вже з вчорашнього дня почав нормалізовуватися. Тому в даному випадку, ну, ми розуміємо, що росіяни, очевидно, все ж таки будуть пробувати щось робити далі, але поки що нам вдалося призупинити їхні можливості, точно, як мінімум, призупинити їхні спроби дезорганізувати нас. В Росії оголосять загальноросійську вербовку, принаймні так вважає Інститут вивчення війни, з огляду на ті поразки, які зараз зазнає російська армія. Чим відрізняється загальноросійська вербовка від загальноросійської мобілізації? Чому вони так намагаються все замаскувати? Тобто, якщо хочете там мобілізовувати всіх, ну, оголошуйте тоді загальноросійську мобілізацію. Побачимо, скільки російських патріотів в лапках хоче загинути на території України. Ну, дивіться, в принципі, це 100% ця скрита мобілізація ні до чого серйозного не призведе. Ми бачили це по тому, як вони формували цей так званий третій армійський корпус. Ми розуміємо, що бажаючих і серед зеків, і серед цивільного населення не так багато. В них зараз відбувається достатньо серйозна, я так розумію, перетурбації і турбулентність всередині найвищих еліт Російської Федерації. Частина говорить про те, що треба проводити мобілізацію. Частина говорить: добре, Володимир Володимирович, ви не хочете оголошувати мобілізацію, бо її не підтримує населення. Ми беремо на себе там спроби створити вам ще один армійський корпус, ну, умовних там чергових там 25-30 тисяч людей. І зараз от вони вже відкрито почали це говорити. Ну і те, що вчора Пригожину дали можливість сказати, що або будуть зеки, або йдуть ваші діти. Ну, це в принципі відтяжка в часі, але не більше того. До чого призведе ця турбулентність в російських елітах, поки сказати складно. Але те, що у них вперше ФСБ почало пробуксовувати, ФСБ не розуміє до кінця, що їм робити, це теж абсолютна правда. Справа шукати логіку в російських діях невдячна, в принципі, у москалях, але все-таки намагаюся зрозуміти. Ну, не до кінця мені зрозуміла мета от публікації цього відео, де Пригожин ходить там і говорить з засудженими злочинцями. Тобто, що вони цим хочуть сказати? Весь цивілізований світ таки подивився на це, покрутив пальцем біля голови, і на тому все закінчилося. Тобто, що вербовкою злочинців в армію вони росіянам кажуть, що що? Ну, у них почалась достатньо велика дискусія в соцмережах, перш за все, про те, що а де ж наша армія, що ж нам робити? Ультранаціоналісти почали говорити про те, що нам потрібна мобілізація. Кремль не готовий до загальної мобілізації. Вони розуміють, що суспільство до цього взагалі не готове. Тому треба було виставити якусь противагу і відбілити якимось чином історію із зеками. Саме тому і було виявлено це. Зрозумів я, зрозумів. Тобто виправдати свої дії, які вже були зроблені. Два питання я ще до вас маю різного штибу. Абсолютно МАГАТЕ нарешті розродилася на заяву щодо присутності російських військових на Запорізькій атомній станції. Закликають вивести армію звідти. Більшість країн, 26-35, проголосувало. Хотілося б, звісно, що всі, але не склалося поки що. Ваша оцінка такій заяві, чи очікуєте від неї ефективності? Пане Вадиме, десь вас знов не бачимо. Ну, це заява, яка потрібна нам, і треба буде використовувати для того, щоб провести засідання Генасамблеї ООН, спеціально присвячене Запорізькій АЕС. І, очевидно, все ж таки, тут треба піднімати питання для того, щоб проводити спеціально саме це засідання із вимогою до росіян про демілітаризацію цієї історії. Більшість країн, членів ООН, я дуже сподіваюся, підтримують цю історію. Тому я сподіваюся, що це рішення МАГАТЕ саме по собі, воно, ну, насправді, має декларативний характер. Але в контексті
в контексті засідання ООН, напевне, було б дуже доречним, і нам потрібно почати, ну, всього разу, мені так здається, нам потрібно почати максимально прискорювати саме це засідання. Пане Вадиме, дуже коротко, потрібна ваша реакція. Як ви думаєте, що далі мають робити з цією інформацією правоохоронці, і, власне, хто з правоохоронців має реагувати? Проєкт «Схеми» Радіо Свобода провів розслідування і стверджує, що заступник голови Верховного суду і чільник касаційного господарського суду в його складі Богдан Львов має російський паспорт. Провели розслідування, навели документи, скани, заяви і все інше. Тривожна інформація, дуже високий рівень судовий. Що робимо з цими новинами? Дивіться, це, наскільки я пам'ятаю, це підслідність ДБР. Тобто в даному випадку ДБР повинна це розслідувати. Ну, я можу плутати там, чисто кажучи, ну, по-моєму, це все-таки ДБР. І тому в даному випадку ДБР повинен провести розслідування, або СБУ повинні провести розслідування і вирішувати це питання. Зрозуміло. Дякую дуже. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, з нами був на зв'язку.